Коли тобі 20, ти живеш моментом і не завжди думаєш про наслідки. Це час, коли здається, що всі проблеми можна вирішити самому. Але зупинися! Пам'ятай, антибіотики не цукерка. Не використовуй їх за найменшого прояву хвороби та без рекомендацій лікаря. Причиною застуди часто бувають віруси. Проти них антибіотики безсилі. Прийми правильне рішення, вчасно звертайся по допомогу та приймай антибіотики тільки за призначенням лікаря.